Ефективне не завжди має бути надскладним. Українським анестезіологам і реаніматологам представили новітній метод боротьби з дихальною недостатністю – маску. Замість громіздкого і часто травматичного для пацієнта обладнання у світі вже давно використовують маску. От тільки в Україні прогресивний метод поки що поза законом. Вони щодня витягають людей з того світу. Сьогодні слухають американського професора. Мігель Диво вчить українців, як робити штучну вентиляцію легенів за допомогою маски замість вставляння в трахею трубки. Аби підтримати дихання, маску досить просто накласти на обличчя хворого. Іскусна вентиляція без інтубаційної трубки або трахеостоми. Звісно, цей метод менш опасен для пацієнта, менше ослаждень, в частності інфекційних, пневмонії і так далі. Кроме этого, более комфортно для пациента. Все преимущество, что она, ну, как бы сказать, намного менее опасна, чем фактически, что если больному уже, то он взял, снял маску и себя. Масці 10 років. Дослідження ефективності ще тривають, але вже довели – вона не травмує. Штучна вентиляція легенів – це окреме оперативне втручання із купою ліків і побічних ефектів. У масці хворий самотужки може говорити, ковтати, їсти і кашляти. Про економічний плюс говорить лікар із Америки. Коли хворий перебуває на штучній вентиляції легенів, це дуже дорого, довго і складно. Один день із трубкою в горлянці коштує в американському стаціонарі, як доба в п'ятизірковому готелі. Маска значно дешевша. Маски дешевше, безпечніше, але в Україну їх можна буде завозити тільки після офіційної реєстрації. Коли зареєструють – питання. До епідемії свинячого грипу в українських лікарнях не було навіть пристойної апаратури для штучної вентиляції легенів. Не те, що на сучасних масок. Саме головне, щоб медицинська мисль йшла впереді апаратури, апаратів і так далі. Потім, коли поняття є, або розуміння того, що це необхідно, його внедряти, тоді це, звісно, буде реєструватися. Медична думка є в теорії, практика на совісті Міноохорони здоров'я. Ірина Скосер, Влад Гузенко, новий канал.